Я живу в селі, де зв'язок зовсім не ловить. У мене є необхідність якимось чином підсилювати 4G сигнал, який я виловлюю на горищі дому і через дроти передаю всередину. Тому виникла необхідність зробити якісь адаптери, щоб підсилити сигнал саме в смартфоні. Тому що в смартфоні це зручно, там уже стоїть картка, вона поповнена і не треба ніяких зайвих витрат. Всім привіт! Хочу сьогодні зробити бездротовий адаптер для телефона. Спробую його зробити на основі антени Харченко. Для цього потрібні два прутки, в моєму випадку довжиною 65 см. Один пруток і другий пруток. Молоток і пласкогуб. А саму антенну я буду робити на 900 МГц, саме така частота мені потрібна, частота передаючої вежі в мене саме така. Тому буду робити на 900 МГц. Якщо вам потрібна інша частота, відповідно знадобляться іншої довжини прутки і інша довжина плеча квадрата у вас буде. Антенну будемо робити, біквадрат, Харченко, ну от таку от антенну. І закріпимо її на дерев'яну дощечку, підключимо антенну, та, що стоїть у мене на горищі на хаті, до цієї, подивимося, наскільки воно працюватиме. Ось, поїхали. Перш за все, треба зняти ізоляцію цих прутків, тому буду знімати. Тепер вирівнюємо проволочку. Знаходимо середину цього прутка. Тобто середина буде 33. Є. Отриманий шматок дрота я зігнув посередині під 90 градусів. Тепер розміряю дріт штангельциркулем, відміряю рівно по 8 см з кожного боку. І знову ж таки згинаю під 90 градусів проволоку. Вирівнюю молотком на кутнику. Роблю пропорційно спочатку з однієї сторони гну, потім з іншої. Тобто, відходячи від середньої гнушки, то з однієї сторони гну, то з іншої. Пробував робити якось інакше, виходить не дуже. Краще робіть саме так. Спочатку з однієї сторони гнемо, потім з іншої. Виходить тоді симетрична антена і все гарно. Вийшло таке от сердечко. Продовжуємо далі гнути дріт. Розмічаю знову ж таки 8 см. Кожна сторона квадрата 8 см. Це розраховано під 900 МГц. Розміри антени брав із програми «Контенатор». Вийшла така от антена. Відкушую зайве. Знову ж таки виміряв 8 см, відкусив. І відстань між цими от з'єднаннями квадратів також повинна бути 8 мм. Тепер залужую краї антени і спаюю, з'єдную ці дві частини антени, які були не з'єднані. Будемо підпаювати до одного згину, там де я залужую оплітку кабеля, а до іншого центральну жилу. От такі от дві антени вийшли для підключення MIMO антени.
зв'язок три палички. Ось. Швидкість зараз покажу. Підписуйтесь на канал, розповідайте своїм друзям та ставте вподобайки. Всім пока!